цією лінивенькою, бо давала про себе знати рідко, раз-два на день, і Соломія ще частіше, ніж її мати, коли виношувала свою соломку, спинялася, прислухалася, просила. «Ну ж, бо, маленька, подай мамі знак!» І тривожилася, і боялася, не дай бо, щось трапилося. Та час збігав. У ті роки в селі не знали ніяких декретних відпусток. Перейми, бувало, й на полі починалися. До неї єдиної, здається, не чіплявся новий голова. У цьому чоловікові поєднувалася хіть і жорстокість, власна любов до гріховних солодощів і насолода від страждання інших. Справджувалися слова колишнього голови, сказані, коли люди з клубу зі зборів виходили. «Ви ще припомните добрим словом Федося Беза. Він ще вам пахнутиме». Примітка. Без бузок. Голова колишній любив заїхати на поле, перекинутися із жінками слівцем другим, пожартувати, злегка когось і притиснути, це й ущепнути. Жінки на його баляндраси і собі не лізли за гострим слівцем під спідниці, могли й по руках стукнути, як надто глибоко ліз, куди не тре. Федось був свій, шалапутний Федосько з сусідського села, котрий в активісти, а потім і в голови вибився, побувавши наприкінці війни, як і Захар Кодилів у червоних партизанах. Новий голова не жартував, знав, здається, чотири слова – робота, дисципліна, розхищення і наказання, які вживав найчастіше. Робота повинна була бути без жодної зупинки і не по обіді, як раніше звикли. Дисципліна без будь-якої отлучки, за розхищенням одразу йшло наказання по всій строгості совєтського закону. Що то таке? Дізналися, коли влітку затримав перших жінок, котрі несли виплоті проріджені бурячки. Виявилося, не можна. Ті бурячки мали йти на корм колгоспній худобі. Танька, котра була спіймана першою, отримала, як вважали в селі, ні за що, ні про що, 2 роки. Першою жертвою Соломійної ланки стала качка, яка спробувала із жнив винести трохи зерна, заховавши його в мішечку за пазухою. Голова не посоромився полізти й туди. Катю, зважаючи на те, що мала 2 малих дітей, засудили на 3 роки. А сказали, що можна дати й більше, і навіть розстріляти. Після випадку з Катериною соломка стала з поля носити в рядюшці виплотий бур'ян. Як перестрів перший раз Басюта, звелів висипати на землю. І, не розуміючи, дивився на перій, осот, деревій, подорожник, золотисту плутаницю. Перетрусив, а тоді до Соломії. «Що? Знущатися надумала?» У Соломії здивовані очі. «А що і це я не можу нанести? То я не буду. Свині, думала, дам, а як не можу, то й не можу. Свиня твоя хіба переїсть? Та вона в мене сільська, неперебірлива. Дивіться, Соломія Антонівна, ви хоч і передова ланкова, та жартувати так не раджу. До того ж, вона зрозуміла, що має на увазі голова, те, що у неї ланкової незаконна дитина. Отож, десь в кінці зими Люба призналася, минулого року неї викликав Федось голова і попросив самій піти з ланкової. І хай оберуть соломку, Соломію. Вони так і зробили.
Ти не думай, Соломко, ти нам добра, з тебе файна, Ланкова. То нічого, що так було. Після тих слів зрозуміла Соломія про те, що вона стала Ланковою. Федося попросив тоді Вадим. Ще до того, як на полі появився, хотів, щоб, як появиться, вона вже була Ланковою. Щоб хоч трохи була якимось начальником, злостиво звернулася Соломія до уявного Вадима, ніби той поряд стояв. Рівнею хоч трошки тобі була. Прикро, страшенно прикро стало Соломії. Ледве зібралися разом, сказала одразу, вона не хоче бути Ланковою. Не просилася і не хоче. Хай далі Любка буде. Любка першою вкрик, я ні за що не буду. Жінки з лементом на Любку. Що ти таке сказала, Соломці безсовісна? У Соломії душа обривається, летить кудись донизу. Вони все знали, не тико, Любка, і прикидалися зрадниці. Що то було далі? Гвалт, лемент і просіння. Лишайся, Соломку, а на Любу їй бо з ланки виженемо, Любка. Тоді я в мерезці втоплюся альбо в своєму колодязі. Цього хочете? Тепер по-свему, по-бабськи, мусили Любку заспокоювати і втішати. Одним словом, лишилася Соломія Ланковою. Після того на серці тепліше стало. А через 4 з гачком місяці народилася її криклива Марійка, Маруся, Марусиночка. Таки криклива, прикриклива, бо репетувала вдень і вночі. От і візьми, а в животі такою спокійною була. Для Соломії настав час безсоння, що тривав цілих півроку і скінчився десь аж по Дмитрові, цей по Михайлові, як білі мухи прилетіли на їхній двір. Тоді вже й Тарасик видипцяв сам на двір і ловив ручками мухи-зірочки. На той час Варочка знову ходила з животом, щаслива аж світилася. Щасливою була й Соломія. Хоч і кричала Маруся, схожа й на Вадима, і на неї, і на бабусю Соломію, насамперед очима, хоч не блакитними, а наче б зеленкуватими, личко кругле. У них в роду таких пухнастеньких не було. Родимочки знаходить Соломія на боку й на спині. Значить, щасливою має бути її доня. А що кричить, що безсоння перетерпить. Хоч від крику й таблетки не помагали, які виписала лікарка, до якої мусила повести маленьку. Соломія очима червоними від безсоння, хоч і підміняли і мама Соломія, і тато Антон, пробували гуцикати малу, і Варка та Василь вставали. А Соломія все одно заснути не могла. Дивилася на свої бідні руки. Тими руками виривала дрібний, різучий коксагіз. Корінь його на дрібну рібку схожий, а стебло трохи на кульбабку, а трохи на осот. Голова скомандував тягти руками, бо коли лопатою підкопувати, можна зачепити той дорогоцінний корінець, аж нього ж сік потече, а то втрата для виробників гуми. Від того тягніння шкіра тріскається, пухирцями вкривається, болить і пече, пече і болить. Маленький у них виходить на бідній землі коксагіз, та голова каже, що наступного року збільшить ділянки, впертий, як дурний бик. Бицюра Басюта,
що вже не одну жінку не тико облапав, а й змусив саму до контори прийти пізньо вечора або до альтанки коло джерела. Як узнала Соломія, хотіла сама ту альтанку порубати, бо ж то нейне кохання оскверняли. А коксагис ще й насіння мав. Воно в таких парашутиках дозрівало, на кульбабчини схоже. І треба було слідкувати, коли дозріє, щоб не раніше і не пізніше, бо недозріле потім не проростало, але дозріє, одривається і летить хто зна куди, і ловити його суща біда. Мусили діжурити коло того поля, приходити на світанку, бо саме вранці починався чогось дивний політ тих насінин. «А хай, ну, хоч одна насінина пропаде, – казав голова, – за кожну порокові впаяють. Ну, й шуткував, тільки все одно мусили ловити те насіння осоружне. Голова. Соломія знала, що дійде черга і до неї. Мусить дійти. Після народження доньки трохи округлилася, налася ще більше. Литки, спокусу, сідниць не могла приховати й широка спідниця. Груди дві доспілих соковитих деньки аж просилися наверх. Соломія дивилася велике люстро, котре в місті купив Василько на привезені з Росії гроші, і думала, що якби була ото чоловіком, то таку жінку геть би спасла очима, не тико очима. Кров шугала до голови і млоїла в грудях. «Дурень ти, Вадиме, – подумала якось при таких розглядинах. Ой, який же ти дурень! А якою б жінкою я тобі була? Узимку, після засідання правління колгоспу, до якого вели Соломія кращу ланкову за поданням голови, голова й попросив, ніби між іншим, залиштеся на пару хвилин, Соломія Антонівна. Одне питаннячко обговорити тре. Недовго. Як лишилися удвох, Соломія струнчилася, під ложечкою засмоктало, мов би, перечутті якоїсь звістки, що тут повідомлять. Глянула на вікно, де вечір розкинув чорні, аж сині крила, лише підсвічені трохи лампочкою з конторського вікна. На кожушок свій погляд перевела, уже трохи потертий, той, що Павло ще справив. Висів на тому самому вішаку, що рік тому шубка того вервиська, що невідомо чого до їхнього села припхалося. Відомо, ой, відомо. А потому й полетіли під укіс соломко, соломочко, солечко, кохана, всі твої мрії і сподівання. Ні, одно таки справдилося, вимріялось, і вже дома жде, ручки простягне. То я слухаю, Михайле Прохоровичу. Голова за столу вийшов, до Соломії притерся. Близько, близько, як сопе чути. Очі маслом у них, не їдну лампадку заправляти можна, а цілу гостину пригостити. Соломіє, не знаю, що й почати, голос чогось захрип і вмовкає. Рукою за її рукав торк. «Ви те, здається, простудилися?» – Соломія турботливо. «Може, малини ці калини принести? То ж зима, таке діло!» «Не смійся, у мене інша болячка. Чого б то я мала сміятися? Голос нахрипкий, і очі, як у короля, звиняйте, почервоніли». «Ну, Соломія Антонівна, благально, ви ж усе розумієте. Якусь роботу для ланки маєте строчну? Може, щитки от снігу треба поставити, то ми завтра вийдемо». Він тупцює, а Соломії здається, от-от
притуптувати почне. А може, і в танець піде. Гопака цей попригунця ушкварить. Страх раптом проходить, зникає напруга в тілі, а натомість сміх починає розбирати. Хоч би не приснути, думає зненацька, бо тоді взагалі кумедія вийде. Ви мені дуже подобаєтеся, Соломіє, каже тим часом голова. Бери її за плечі, до себе в півоборота розвертає. Уже в очах не лампадки, а ліхтарі запалилися. І ви мені подобаєтеся, Михайле Прохоровичу, серйозно відказує Соломія. Керівник ви хороший, тільки серйозний надто, строгости б трохи менше. До вас у мене строгості немає, самі знаєте. І руки його вже на Соломійних плечах. На медаль подам, як на той рік так само потрудитись. А діло зараз у вас яке? Ніби не знаєте. Не мучте, Соломіє, не мучте. Я жива людина, хоч і голова, чоловік. Та ж у вас жінка є. Ми ж бачили, як приїжджала. Кажуть, ви вже й квартиру для неї обладнуєте в куркульській хаті. Я то обладную, тільки вона з города не дуже то сюди рветься. Та й любов у нас давно минула. Вас я полюбив, Соломії. На Соломію, котра до того усміхалася, нападає злість. Вона відчуває, цей чоловік, цей басю та бецюра, як у селі прозивають, на відміну від Вадима, каже неправду. Нахабно, дивлячись у вічі, бреше. Так само, як брехав десятку, а може й більше жінок і дівчат села, вдовиць, замужніх і незамужніх, котрих уже встиг покрити і змусити до злягання за цей рік, спокусивши, а більше залякуючи тюрмою і Сибіром. І вельми полюбили. Вона вже теж неприховано сміється, глузує, насмішкувато, дивлячись його нахабні баньки. «Не смійтеся, я вас люблю!» «Брешете, Михайле Прохоровичу!» У спокійному голосі Соломії неприховане презирство. «Так само, як брехали іншим жінкам, котрих обробили, теж в цьому кабінеті, це на квартирі, яку для своєї жінки ладнаєте». Він відступає, чмихає, мов ображена дитина. Аж пожаліти хочеться бідолаху. Тільки в Соломії жалість у цей момент із-за спини не виглядає. «Соломіє, Соломко, – каже він, – навіть якби я неправду казав, хай уже так, як ти собі вважаєш, ми з тобою дорослі люди. Що, тобі, мов, не хочеться?» «Може, і хочеться, – відповідає Соломія, – і раптом знову веселіє. Мати мене хочете, солодкий бецюро. Не дивуйтеся, вас у селі бецюрою призивають. Ну, наш народ. Так от, бецюро наш, ви те, колхозний. Я жінка гаряча. За вечір 5 разів підряд вдовольнити зможете? На менше я не погоджуюся». Смієшся, в його очах мішаються хіть і злість. «Ну от що, досить, я тобі зараз покажу, що я можу і скільки. Бач, вона целку з себе корчить, а дитину з ким нагуляла, думаєш, не знаю, чим я гірший за твого уповноваженого». Хапає в лапища, дихає важко і гаряче, і Соломія розуміє, отот повалить на стіл або й на підлогу. Кажуть, брат у нього якесь ЦБ в тому НКВД чи МГБ, як там тую страшну силу кличуть, того й веде себе так нахабно, не по-людськи і нічого не боїться. Він, мов би, почувши й думки, хрипить. «Вдова фронтовика, кажеш, а коханок по лісі гуляв, доки не підстрелили?»
Все знаємо. Сибір захотіла, як банпособниця. Руки його беруться розстібати кохтину Соломії, і от доторку цих коротких масних пальців ненависть Соломіна спалахує з новою силою. Вона головою, лобом б'є йому в носа. Басюта Бецюра скрикує, мимоволі відступає. З розбитого носа цебанить кров. Сука! Та я тебе зараз! Спробуй! Соломія відступає до вішака, хапає кожушка. Тільки зачепи, слизняк! Вкладає у слова таку ненависть, що ж самі страшно. Коханий у мене був, то правда. Але коханий, а не такий, як ти. Був і змився. Він наближається до Соломії, перекриваючи вихід. Перед Соломійними очима спалахує блискавка, іначе підказує їй слова. Його звати Вадим. Вадим Георгійович Коробченко. Можеш завтра подзвонити до Києва і перевірити. А ні, то я подзвоню або поїду, чуєш? Він там зараз на такій должності, що тебе як мурашку здмухне. Брешеш? Хрипить, та все ж спиняється. Перевір, як хочеш. Навіть зараз дзвони. Там же, певно, не сплять у тій цекі. З тим і вибігає. Тільки двері прищемлюють кинуті в спину слова. Ще прийде коза до воза. Передовиця засрана. Зимова вечірня вулиця остудила, розпашила Соломіїне лице. Тільки сліз не було. На відміну від минулої зими, коли вона так само вибігла з контори. Руки тільки ледь-ледь трусилися. Коза прийшла до воза спершу наприкінці зими. До того часу Соломія лише пару разів бачила голову колгоспу. Басюта розмовляв, мов би нічого не трапилося, хоч масності в його очах не зменшилося. А одного разу, як до кооперації йшла, долаючи замети, сани спинилися і почула знайомий голос. «Сідайте, Соломія Антонівна, підвезу». А що Соломія продовжувала мовчки витоптувати стежку, то він не минув, зате сказав, їдучи поруч, «Не бійтеся, не вкушу і чіпати не буду». «Мені пройтися корисно», – нарешті сказала Соломія. «Молока, кажуть, того більше є». Вона не сідала, а голова не минав, сказав тільки, «З нас будуть сміятися. Ви йдете, а я їду». «Хай сміються, може сніг розтане». «Ой, гордячка ви, чудачка! Ну, та на мене такою ще більше подобайтеся. І за той вечір вибачайте». «Їжте на здоров'я», – сказала Соломія. Їй стало веселіше, бо таки зрозуміла цей чоловік, що почувався господарем, паном у селі, а жінок своєю власністю неї боїться. Якщо й не боїться, то принаймні побоюється. Неї й далекого, ненависного, коханого Вадима. А Вадим даленіє і даленіє. Така вона вже вдалася. На зміну злості й образі прийшла байдужість. Наче й не було того з нею. Зустрічей, купання спільного, альтанки. Розуміла, то вона сама затоптує вогонь. І продовжувала затоптувати. Та вже ночами, особливо коли Маруся стала спати, навіть коли чула біля себе тепленьке тільце доньки, а ще більше коли та спала в колисі, відчувала хочеться іншого, чоловічого тепла. Пригадувала, як Василько вставав ночами до сина, як брав малого на руки, підносив над собою, а тепер
і підкидає, а то й радо сміється. Як дивився захоплено на сина, вдень чи ж його сина. Темна хвиля накочувала тоді на очі, стискав невидимий обруч груди, ковтала сльози, витирала їх долонею, а вночі подушкою. У якийсь час почала бажати, аби Василько і Варочка швидше забралися до своєї хати, яку вже другий рік зводили, та при новому голові заборонили через колгосп дерево виписувати. Грозився Василь, що буде сам ліс красти, як дехто робив. Та Соломія обоє і Варка стримували. А знаєте, Соломія, що би я зараз хотів? Вернув її до дійсності голова. Переїхати мене кіньми? Ледь не сказала Соломія. Украсти хотів би вас, відповів за неї Басюта. Та на санях, та серед зими, та на конях. Ех, як би ми любилися, гордячка-забіячка. І вдарив коня батогом, і справді полетів, аж вітер засвистів, та снігова курява за саньми стовпом здійнялася. Уперше подумала Соломія, що, може, цей чоловік таки любить неї, хай по-своєму, грубо і брудно, як уміє, бо ж не сказав нічого, не похвалився, що нібито неї подужав, чуток ніяких не розпустив перед своєю чоловічою бандою, як про інших жінок. Зновика боявся. Відчувала Соломія не тико того. А козиця-коза жадібно замекала тої теж пам'ятної ночі. Марійчка захворіла. Може, тому, що перед тим до дідини габки таки ходили. Хотіла стара, що вже й не вставала, подивитися, як вона казала, хоч перед смертю, яка в неї двоюрідна внучка. Побачивши незнайому бабцю, Марійчка запхинькала. Так траплялося нечесто, бо, викричавшись, донька стихла і могла годинами дивитися непорушно в одну точку. Те трохи непокоїло Соломію. Правда, тепер, попхинькавши, швидко заспокоїлась і навіть кудись ручку потягла. Марусенці показали бабиного рудуватого, смугатого, як тигряка кота. І Марусина спробувала його навіть погладити та схопити за шерсть. А що кіт незадоволено нявкнув, то і вона собі знов заплакала. «Тьфу-тьфу, файна дівка буде», – сказала баба Габка. «Коби ж то, Соломія, ти ж тако хотіла доню, аби таку боцюник приніс». Сказала баба. Ну, а то що сама? Воно яко виходить з теми чоловіками. Що баба мала сказати, не зрозуміло. Язик їй повертався тяжко, так само й дихала. Скоро Соломія збиратись почала. А дорогою, як на те, колишню свою свекруху зустрітила. Цього разу нічого не сказала. На привітання тихо щось буркнула, зате у спину почула Соломія, що скоро за тими байстрюками й вулицею не можна буде пройти. Знала, що недобре сприйняла Марія звістку про те, що колишня невістка живота носить, нарікала синові, чоловікові законному, дитя подарувати не спромоглася, а тут бач от чужого, заїжджого, як сучка шметка, сім'я підхопила та понесла. А найбільше чогось неї образило, що назвали дитину Марією, і не одному казала, що навмисно спаскудили неїне ім'я, аби, мовляв, їй досадити. То була неправда, яка пекла Соломії груди. І зараз, трівши Павлу матір, ледь стримала сльози.
Добре, що Явдоха сусідка, колежанка по ланці навстріч ішла, постояла, поговорили, трохи відвела душу. Але ж донька юкутана була, старалась, аби ні вітринки не залетіло. І спала вже на той момент, а бач, як на те пішло. «Певно, в роки от теї маньки», – сказала мама Соломія. «Мой так, тільки от того не легше». На другий день після тих відвідин донька раптом закашляла, а через день уже й лобик горить. Соломії ладно вбити себе, що до діда не потелющилася, що з Явдохою довго балакала. Ну, ще до дядини габки сусідка забігала, казала трохи простужена. Фершала з медпункту покликали, то сказав старий мудрий Антін, котрого в селі їхньому доктором величали, що швидше за все інфекція, мой грип. І де той грип видерся, бідкається Соломія, от кого і знов себе кляне. Під вечір четвертого дня стало геть погано. Фельдшер подзвонив у район. Обіцяли вранці лікаря прислати. А ні, то самі везіте в район. Вночі ж Марієчка дихала так, що здавалося, груденята геть розірве, плакала, а потім і плакати пристала. Тільки час от часу хапала ротиком повітря. Соломія не знала, що робити. Страх, що донька може не дожити до ранку, охопив її. Вона заплакала, а потім закричала. Рідні заспокоювали, та в їхніх очах бачила теж розпач. Соломко, як Бог дасть, пробували було сказати Соломія старша, то Соломія вперше глянула на матір з ненавистю, мов би та була винна в біді. «Мамо, що ви таке кажете? Я не переживу, як з нею щось станеться!» Сіла, обхопивши голову руками. «Що робити? Ще раз бігти по фельдшера? Так нічого ліпшого за ліки, які вже дав, у нього нема. З району, казали, дорогу замило». Враз думка майнула в Соломійній голові. «З району? Можуть послухатися, як голова подзвонить. Ну, чимось-то приїхати? Та що ж же треба робити? Не сиди з сидним», – наказала собі. Зірвалася з лавки, ноги у валянки, кожушок на плечі, хустку на голову, вже на бігу. «Куди ти, Соломко? Я сам до фершила збігаю!» – почула братові слова. «Я не до фершила кинула. На дворі вітер шугнув у лице, забив дух, жбурнув у вічі цілий оберемок снігу. На вулиці було ще гірше. Сніговиця-хуртовиця геть збивала з ніг. Соломія раз було впала в замет та піднялася, пошкандибала далі. Ішла, одверталася від вітру, передихала трохи і уперто місила заметену вулицю далі. У валянки набилося снігу, та вона на те не звертала. Мусила дійти. Ішла на той куток села, де жив тепер ще й досі сам голова колгоспу. Зірвала хустку з голови, понесло, та вона не спинилася, ішла далі. Коли нарешті дісталася, передихнула, пригадала басютані слова, що прийде ще неї на коза до воза. Прийшла, та ще й такої ворохобної нічної пори. Довго стукала в двері, у вікно. Вже й подумала було, що голова, певно ж, у якоїсь вдовички цієї чужої молодички ночує. Стукнула ще раз з усієї сили, ледь вікна не висадила, і тоді почула з глибини хати заспаний голос. «Хто там? Якого ще хріна носить такої пори? Війна чи що?»
Голова постав на порозі розпатлений, в одній спідній сорочці. «Соломія, оце так сюрприз!» «Вибачайте, Михайле Прохоровичу!» Соломія важко сапала. «Тільки на вас одна надія. З донькою у мене, Марусею, зовсім погано, ледь жива. Не знаю, це й доживе до ранку». «Так треба було скору визивати. Дзвонили, Антон Платонович. Кажуть, машина десь у другому селі застрягла. Уранці приїдуть. То що я можу зробити?» Голова хитався в дверях, як привид. «Мабуть, випив добряче вчора», – подумала Соломія. «Ви ж маєте вплив. Може, з райкому яка машина?» «З якого райкому?» «Та ти знаєш, яка дорога з головна до Загорян ваших такої погоди? Тут БТР не пройде, певно ж геть усе замело». «Ну, може, з міста приїхали? Тут же шосейка. З Любомля? То ж тепер інший район. Хто б поїде та ще й за такої погоди?» Соломія, в голові якої стукали десяток, а мої сотня молоточків, теж захиталася. А тоді з своєї непокритої, продуваної вітром голови, дістала те, що згадала. «У вас же друзі скрізь кажуть. У вас же брат у тій НКВД. Друзі, кажеш, брат?» Голова хитнувся і простяг до Соломії руки. Вона почула важкий запах перегару. «А ти хочеш стати моєю подругою?» «Знаю, що не хочеш. Якби стала, завтра, може, і подзвонив би кудись. То що, згода угода? Даси, як подзвоню». І спробував схопити Соломію в обійми. Вона відсахнулася. Погляд наштовхнувся на якусь палку чи лопату, яка стояла коло дверей. Не тямлячи, що робить, схопила ту палку, мабуть, таки городник, по вазі визначила, і шарахнула по ненависних плечах. «Що ти робиш, сучище?» Чула, як він закричав, та не обернулася. Пішла, сама схожа на примару, розпатлана і геть засипана снігом. Ледь жива дісталася доми. На вулиці стріла Василя, що її виглядав. Впала братові на груди. Ридала, забиваючись у глибокому плачі. «Маруся, жива?» «Жива ти, що?» Брат підтримував під руку. «Молоком гарячим трохи напоїли». В хаті Соломія, відігрівшись, підійшла до колиски. Потім взяла маленьку, що так само важко дихала, притисла до грудей, сіпила зуби, аби не плакати. Так тримала, колихала і думала, що жити без доньки вона на цім осоружнім світі не зможе. На тамтім, якщо Бог забере цю золоту крихіточку, їм обом буде тепліше і захисніше. Ні, то горіх, так вони там не стрітяться. Але що ж діяти? Що діяти, отче Андронію? Подумки простогнала. За нею, певно ж, прийдуть за покушення на вбивство голови колгоспу. Тепер точно буде бандпособницею. Соломія сиділа і колихала на руках доньку, не віддала й матері, котра хотіла її прийняти. Коли відчула, що знемагається, поклала Марусечку на ліжко, лягла поруч. Притулила кровиночку, що ледь зіпала і так лежала, доки не забилася у важкому напівсні.
прокинулося від грюкоту. Хтось ніби добивався крізь двері. Потім почула голоси чоловічі і жіночі. Братів, мамин і ще незнайомі. До кімнати зайшов брат, несучи запалену лямпу, а за ним двоє в білих халатах. Моложава жінка і чоловік з борідкою та з сумочкою в руках. «Добрий вечір. То хто тут у нас розхворівся, розболівся?» – спитав чоловік чомусь майже весело. «Добрий вечір», – прошелестіла Соломія. «От, Маруся наша». Вони зміряли температуру. Жінка в халаті зойкнула, що майже 41, заметушилася. «Зараз вколемо, жаро знижуючи». Дала вкола. Маленька тільки схлипнула, ледь пхенькнула при цьому. Лікар з борідкою послухав Марусечку довгим шнурком з пипочками, котрі вставив у вуха. «Треба госпіталізувати», – сказав, складаючи свого інструмента. «Здається, крім грипу, ще й запалення легенів, а це вже серйозно». «До больниці?» «Так, збирайтеся». «Уже в машині Бубику», – Соломія спитала, куди вони їдуть. «До головна?» «У Любомль», – відповів лікар. «Взагалі-то ми мали б вести вас до вашої районної лікарні, але щодо вас є наказ начальника райвідділу МДБ, Міністерства державної безпеки. Тому госпіталізуємо в Любомлі». «Дякую вам», – сказала Соломія. «Дякуйте Держбезпеці», – відказав лікар з особливою інтонацією. У ній залишалися страх і острога. Мов би торкнувся чогось такого, чого б і торкатися не варто. Десь за місяць потому заарештували Василька. Таки не послухався брат. Домовився з конюхами, взяв увечері колгоспних коней і воза і поїхав до лісу, де напередодні зрізав з родичем пару сосен і дубка на крокви. Бо ж зруб уже стояв, а до літа, до іменин Тарасика, хотів перехитщину зробити. Варка народила доньку, в тісній хаті тепер було троє дітей, і казав Василь, що пора й честь знати. А хіба він не хазяїн? Та ж і Тимко, і Лукаш так само хати доставляли. Ліс крадений привозили. А що діти, як інакше не Мона? Він договорився з хлопцями на пилорамі. Завезе до колхозних колод, складе, ну, потім як розпиляють, то вечорком і забере. «Будьте ж обережні», – наказували Соломії Варка Василеві Варченому двоюродному братові Семенові. «Все буде як у касці, як не золоте, просте яєчко», – сказав Василь. Цілу ніч протремтіли Соломія і Варка, а вкупі з ними і старі, прислухаючись, чи не вертається брат і чоловік. Мали вернутися пішака після того, як завезуть на пилораму. Засинали, знову прокидалися, ойкали. Не діждалися. А вранці участковий прийшов з головою сільради. Обшук робити. Так і так. Затриманий громадянин Троцюк Василь Антонович при спробі крадіжки колгоспного лісу в особо крупних розмірах. І ото, певно, у вас на дворі теж крадені колоди. Варка, та де там тож виписані? Участковий. Тоді пройдемо до вашої недобудованої хати, там подивимось. Подивилися і забрали цілий віз дощок. Через день Соломія і Варка поїхали до райцентру, щоб там дізнатися від Василька, який сидів у КПЗ, що затримали їх уже біля самої пилорами,
що йому світить як організатору, сказав слідчий, щонайменше 10 літ. А Семенкові, як співучаснику, може, ще й з п'ятіркою обійдеться, дитячим строком, як казав слідчий. Варка плакала, а в очах Соломії застигла затятість. Верталися додому пішки. На опрошки через ліс усього 7 чи 8 верстов буде. Чим ближче до села підходили, тим більше знала Соломія, що вона зробить. Варку заспокоювала, що йому обійдеться. Вона з головою їхнім поговорить, а він впливова людина. Та ж він і затримав разом з участковим, чула, сказала Варка. Спеціально, певне, підстерігали гади. Нічого, я чарівне слово знаю. Ой, Соломко, якби ж то все добре скінчилося. Скінчиться, пообіцяла Соломія. І таки скінчилося. Того весняного вечора Соломія зайшла до кабінету голови колгоспу, почула. Ну і чого тобі треба? Щось виписати? Чи за брата просити прийшла? За брата, видихнула Соломія. Он як? Ти думаєш, я всесильний? І порятую твого брата, чоловіка, який вкрав цілий віз колгоспної деревини. Двох чоловіків, сказала Соломія. Їх двоє, тим більше. Голова дивився на Соломію відверто, насмішкувато. Більше того, глузливо. Неприховано, торжествуючи. Але вона бачила й гінше. Його погляд поглинав неї, всю з потрохами. Місяць тому він порятував її доньку. Коли прийшла дякувати, розповів, що довелося йти в контору та ще й з побитим плечем, дзвонити в район, просити, аби дали Володимир міський відділ МГБ, де був начальником його брат. Ті будили брата, а брат мусив дзвонити в Любомль, аби тамтешній МГБшний начальник, теж піднятий з постелі на прохання брата, віддав наказ у лікарню, звідки й поїхав черговий лікар машиною до неї в Загоріни. Соломія зрозуміла, яку владу таки має над цим чоловіком. Але тепер він нарешті отримує владу над нею, страшну, наскрізь прогірклу і просмерділу запахом його несвіжого, просяклого алкоголем рота і його гнилого сім'я, який, здавалося, Соломія чула уже в цим кабінеті з портретами Сталіна і Кагановича на стіні. «Порятуйте! Я згодна на все», – сказала Соломія прямо в його масні, трохи вже посоловілі очі. Він встав, зиркнув майже лагідно, ковтнув її поглядом, посмакував, і Соломія б заприсяглася, що облизався. Хоч і не видно було. «Ох, Соломіє, Соломіє, передова наша ланкова», – сказав голова майже ніжно. «Для вас я спробую зробити неможливе. Навіть захистити підозрюваних у важкому злочині проти держави і соціалістичної власності. Є тільки одне «але». Мовив і значливо виставив пальця. Соломія завмерла. Щось опустилося всередині, як уже бувало з нею важкі хвилини. «А яка ця?» «Я згодна», – видихнула. «От і добренько», – сказав Михайло Прохорович. «Але стосується тільки одного. Спочатку ти, Соломочко, згодна на все, а вже потім я спробую зробити щось для твого брата. То як?» «Як хочете», – сказала Соломія. «І де хочете». «От
ти добренько, він потер руки. Хочу. Сьогодні прийдеш сама до мене додому і робитимеш, що я захочу. Сподобається, могтимеш і на ніч остатися. Згодна? Соломія кивнула, стисла зуби. Цього чоловіка вона ненавиділа люто, як нікого ще в світі. Але ж саме він спас її доньку, її любу Марусечку, і зараз може спасти її рідного і варченого двоюрідного брата. Колись у війну вона згідна була віддати тіло німцеві в обмін на життя Руфини. Німець її пошкодував і збирався відпустити. Розуміла, цей чоловік не німець свій, не відпустить, скористається нею до кінця. Нехай. Після того чоловіків у неї все одно не буде. Жодного. Зате буде вільним Василько. Матимуть тата, син і донечка. Соломія вернулася додому опівночі. На подвір'ї взяла відро і невеликі залізні ночви. Потім до ковбані принесла дров і розклала вогнище. Сірники поклала до кишені заздалегідь. Вернулася до двору і коло рукомийника намацала шматок мила. Коли нагрівалася вода, налила в ночви. Найперш взялася полоскати рота, та ледве почала, як пригадала все, і її вирвало. Потім ще раз, і все ж вона виполоскала рота з милом. Потім, роздягнувшись, хоч і стояла ще весняна холодрига, помила все тіло. Гріла воду ще три рази. Не плакала, бо сльози десь пропали. Думала, що жити їй би не варто. Але ж в неї була донечка, Маруся, Марійчка, Марусиночка. Кохана мавпунечка. Та якби таке трапилося з Віркою, скажімо, хто зна, чи не посміялося б? І тільки. Хто зна? Хто зна? Хапаючи дрижаки, Соломія побігла до хати. Крізь сонне, мамине, а де ти була? Всі очі видивилася, пірнула в ліжко. Поруч спало її маленьке диво. Цьомкнула в лобик. Мала смішно поморщилася крізь сон. Тіло. Її сплюндроване тіло солодко нило. Соломія майже одразу кудись провалилася, а прокинулася посеред сонячного весняного ранку. Життя тривало. Під боком ще посопувала Маруська, коли ж ні, прокидається дівчисько, глиб оченям, і знову затилнила, і сопу-сопу, наче спить. Значить, шкодує маму, не хоче, щоби вставала, а мої ні, надто маленька ще. Та все одно тепла хвиля огортає Соломію. «Моя ти малюська», – шепче Соломія, і думає, що страшний сон минув. Минув. А за вікном оно яке сонце і маленьке сонечко під боком у неї. Через місяць судили Василька і Семенка. Дали їм, правда, не по десятці і п'ятірці, а 5 і 3 роки. Та відсидять лише рік і вийдуть по знаменитій Беріївській амністії. Той рік буде чи найклопітнішим за всі прожиті Соломії досі роки. Зустрівши її після суду, Басюта скаже: «Я зробив усе, що міг». І Соломія відчує, він таки каже правду. Но весілля самій варці доведеться відкласти. Соломія помагатиме, варці доглядати маленьку Оленку, втиратиме носи своїй найкоханішій Марусинці, що з величезним трудом
вимовлятиме перші слова, і не посиді шкіднику Тарасику. Ходитиме в лавку, сіятиме, полотиме і копатиме буряки, жатиме жито, сіятиме і збиратиме ненависний коксагиз, який голова наказував обережно рвати руками без ніякого копання. З Воркути приходитимуть листи від брата. Писатиме, що все нормально. Незважаючи на його каліцтво, направили на шахту кріпильником, бо дізналися, що вже колись був шахтарем. Семена повезли ще далі на північ, у якийсь Медногорськ. Соломія намагатиметься хоч якось послабити податкову удавку, яка стискала дедалі дужче. Платити треба було за все. Живність, сам хлів, за кожне дерево в садку, кожен кущик ягід. Люди підпільно годували качок і курей, щоб продати і отримати хоч якусь копійчину для сплати податку. Бо ж на трудодні платили мізер, та й то тільки житом. Тих, хто не платив, саджали. Ті осені в Загорянах під сокиру пішли цілі садки. Вирішила й Соломія. Тепер уже не ланкова, бо ж брат у тюрмі. Виробити, якщо не весь, то половину саду. Лишить за дві яблуні вишню, аби були малим яблучка та вишеньки, ще кущ малини за хатою, а решта. І так у борг до вірчиного свекра залізла. Марійці б черевички якісь купити на весну, бо ж ніжки, слава Богу, ростуть. Ні, не платитиме такого великого податку, як торік, хай він вигорить ясним вогнем. Взяла Соломія сокиру, пішла в садок. Шкода, звісно, рубати. І цю яблуньку ще зовсім молоду, і он ту сливку, що сама садила, і цю грушку. Та замахнулася, вдарила сокирою раз, у друге. Дерево зрештою повалилося, але перед тим, як здалося Соломії, застогнало. А мой заплакало, воно краплю сльози течуть корою. «Простіть, рідненькі», – прошептала Соломія. Згадала, як батько лякав узимку старі дерева, котрі не родили, погрожував, що зрубає, а вона не лякає, не замахується, а справді рубає, життя вкорочує. А що робити? Вдарила раз, другий по яблуні, коли чує, хтось гукає. Гля, а з вулиці підходить дядько Іван, колишній сільрадівський голова, тепер бригадир. «Доброго дня, чого вам, Соломія? На роботу треба кудись іти?» «Яка там робота, коли таке горе?» – каже бригадир. «Таке ото горе!» «Горе? Яке горе? Хтось умер?» «Хтось? Я тобі дам хтось!» – гнівно каже бригадир. «Ти що, не чула? Товариш Сталін, наш великий руководитель і вождь, умер!» По Радіві передали. Той во трактур, як це там, ну, де плакати тре, об'явили. «Я ж не знала», – знічено відказала Соломія. «Вона не знала, а треба було знати. Товариш Сталін умер, а вона взялася садок рубати, вредительством займатися, понімаєш. Що, на Сибір захотіла? Це у Воркуту за братиком своїм. Дядьку Іване, господи, як би знала!» Сокира Соломійні руки, як була, на ногу бух, зойкнула. «Добре хоч обухом, а не гостряком, а то б чобіт наскрізь!» «Точно ж! Отправлять на Сибір!» Соломії стає млосно. «А як же Марусенька?» Тим часом бригадир пальцем киває. «Іди на сюди!» І як Соломія підходить неслухняними, ватяними ногами до тину,
Бригадир каже тихо так, нахилившись до неї. «Нащо рубаєш, дурна? Може, тепер щось зміниться? Може, й податки теї одмінять?» Розділ 11. Ноги вимиті в Дніпрі. Через 4 з гаком роки, гаку 7 чи чимось місяців, від того дня, коли Соломія дізналася від бригадира, що помер Сталін, а отже не треба рубати оподаткованих дерев, осіннім днем 1957 року її викликали до колгоспної контори. Посильна Ганя постаріла і вже нарешті заміжня сказала, що Мико Федорович наказували, аби явилася строчно. Строчно, то й строчно, Соломії не звикати. Мико Федорович, так Ганя скоротила назвисько теперішнього голови колгоспу. Бів він у Загорянах уже четвертим. Басюту пішли невдовзі по смерті Сталіна. Точніше, змусила піти жінка. Ще точніше, дві жінки. Перша приїхала в Загоряни, коли чоловік переобладнав і обставив хату. Законна дружина голови виявилася доволі невродливою та, як казала Вірка, губатою та цицькатою. Вірка ж і підсунула Прохоровичу велику, добре замурзану свиню. Вона прийшла до Олявтини, як звали головиху, і сказала, що повинна перед нею повинитися, бо ж мала любовні справи з її чоловіком. Та знаєте, з таким чоловіком мусив мати діло, як же не мати, як він такий спокусник. З нього так і пре, ну, самі розумієте, що. Вірка потім сказала Соломії, що хтось же мусив цьому гадові помститися. А ще вона повідомила ошелешеній головисі, що таких, як вона, в селі багато, і вони навіть вдячні пані товаришці Алевтині Дмитрівні, що, мов би, на якийсь час позичила їм такого апетитного чоловіка. Звісно, по такій звістці і такій бесіді мусив виникнути скандал. Дурна баба Басютиха навіть у райком поїхала. На диво сам Басюта не став відпиратися. Написав заяву, і, як казали, зник у невідомому напрямку. Хоч подейкували, що, зважаючи на його зв'язки, обмежилися доганою за моральну поведінку, навіть з партії не виключили. Соломії його було не шкода, хоч перед тим, як зникнути з села, він таки зайшов до неї. Вперше зайшов пішки і, викликавши на двір, сказав, що розуміє, нема йому на що сподіватися, то був би неймовірно щасливим, якби вони поїхали звідси удвох. Не знала Соломія, плакати їй чи сміятися, прогнати, плюнути у вічі, це ж пошкодувати і зрозуміти. Тільки й мовила: «Їдьте собі, Михайле Прохоровичу, Бог вам суддя». Він зітхнув, потупцяв на місці, тоді сказав: «Розумію. Звиняйте, мо де зустрінемося». І пішов, уже не молодий, хоч і не старий, товстенький чоловік, котрий, дихаючи, сопів, як ковальський міг, котрий багато чого міг у ліжку, а в Соломійній душі посіяв глибоко затамовану ненависть, яка тепер стала розлітатися в усі біч, як насіння осоружного коксогайзу. Після Басюти з сусіднього району прислали на голову Василя Миколайовича Кравця, котрий у серцях загорянців лишив добрі згадки. Був третій голова спокійним, розсудливим,
не кричав, за жінками не ганявся, виписував і ліс. І міг закрити очі, коли хтось, якесь деревце друге, самовільно зрубували. Тож загорянці шкодували, коли через 3 роки його перевели в ліпший колгосп під Бугом. Наприкінці 1-го року головування відмінив вирощування коксагізу. «Не росте на поліському ґрунті», – сказав, – «не треба й мучитися». Тож жінки зустріли це повідомлення на ура. А через рік, як довідалися, перестали вирощувати це набридисько по всій Україні, бо щось там таке винайшли, що той кавчук можна якось із хімії добрати. Теперішній голова мав дивне прізвище Дударик. Прислали його працювати агрономом одразу після інституту в 54-тім. Того самого року, в яким вернувся з війська Роман Пилипців, Вірчин коханий, і дізнавшись, що в нього є син, прийшов до Вірки, а побачивши сина, сказав, що вона мусить вийти за нього. Вірка посміялася, то хлопець не поступився, витримав і наскоки батьків, і прокльони матері, купив стару хатину на околиці села у баби Ганущихи і забрав туди Вірку зі своїм сином і 2 дітьми від загиблого Юрка. Роман в армії служив танкістом, тож його з розкритими обіймами прийняли в МТС трактористом на дизеля. Як казала Вірка, ходить тепер засмальцьований, зате щасливий. Через 2 роки народила йому Вірка ще одну дівку, викапаного Ромця, чим подвоїла Ромкове щастя і нарешті навернула до себе свекруху. Соломії Вірка призналася, що могла бути іще одна дитина от того ж Басюти, та вона не допустила. Про Басюту, той страшний для неї вечір, Соломія не призналася навіть Вірці. Нікому б у світі не сказала. Та була її ганьба, яку мусила заплатити за порятунок Василька. Вернувшись через рік з тюрми, наступної весни брат справив таки перехідщину, а Варка заповзялася щороку родити по дитині, і на осінь 57-го у них уже було 5. Того дощового осіннього дня Соломія зайшла в намоклій куфайці до кабінету молодого голови і почула, що за ударну працю у змаганні на честь 40-ї річниці революції вона в числі інших передових ланкових областей нагороджена поїздкою до Києва на виставку досягнень народного господарства. «Тож збирайтесь, Соломія Антонівна, – сказав голова, – через 2 тижні поїдете. Я подав вашу кандидатуру і в районі, і в області схвалили». «Я ж ніколи не була в тому Києві, – сказала збентежена Соломія. «То будете? Кому, як не вам, там бути? До того ж ви справді виростили гарний урожай льону довгунця. Скільки ж мої бідні руки навитягли, не висмикували того льону, тих стебел, – подумала Соломія. І коксагизу, і льону, Боже мій!» Дударик дивився на Соломію очима навіть не закоханими, а наповненими обожнюванням. Бо ж саме Соломія, яку знов жінки захотіли мати після повернення Василя Ланкової, запропонувала його на голову. Трапилося то наприкінці зими 56-го року. Тоді на місце Кравця привезли ще одного варяга.
сватав його сам перший секретар райкому. Та так розписував і заливався Солом'єм, який то добрий у них буде хазяїн новий голова, що Соломію занудило. Тим більше, що мордатий Пузань, котрого одразу посадила за стіл президії і нахвалювали довгим язиком, чимось їй нагадував противного басюту. І вона не витримала, і підняла руку, а як їй надали слово, то сказала: «Ми вже тут набачилися чужих і знаємо їм ціну. То я не про товариша Кравця кажу. То що ж ви пропонуєте?» – насторожився перший. «А чом би нам на голову не обрати нашого агронома?» Соломія аж сама здивувалася цій думці. «Товариша Дударика?» Перший мало не підскочив на своєму стільці. «Його!» «Я нічого не маю проти молодого спеціаліста», – сказав перший секретар. «Та Микола Федорович ще надто недосвідчений. А хай спробує», – задрикувато сказала Соломія. «Він хороший агроном, то й добрим головою буде. Ми йому довіряємо». І тут зал клубу зашумів, і жінки закричали: «Хай буде, ми йому довіряємо, хочемо Дударика на голову». За ними й чоловіки, та хлопець файний, тихо стидливий, і горілки не п'є, хтось зі смішком. «Так то ж добре, – сказала Соломія, – добре, що не п'є, бачили ми петущих». І ті бущих бачили, чоловічий голос на всю залу. У відповідь зала гримнула реготом. Перший, що було, нахмурився, раптом вирішив, що то, може, і наліпше. Треба ловити момент. Щойно в Москві партійний з'їзд закінчився, а там сам Микита Сергійович велів підтримувати ініціативу знизу. «То що, товариші колгоспники, підтримуєте пропозицію вашої Ланкової?» – сказав перший вже з посмішкою. Зал загудів: «Підтримуємо!» Перший: «А як сам Микола Федорович? Спробуйте? Справитися?» Дударик звівся, червоний як рак, і геть засоромлений, мов дівка на сватанні: «Я молодий, звісно. Не чекав, що запропонують». І раптом відчайдушно, хоч і фальцетом: «Можу й спробувати». Так і став Дударик головою і головував уже другий рік. «Ніяких заперечень більше слухати не хочу», – сказав він тепер. «Поїдете до Києва, бо інакше я на вас ображусь». «Їй-бо, я вмію ображати, Соломія Антонівна. Справді, вам би суворості трохи позичити». «Ви ще мене не знаєте», – сказав голова. Через два тижні, тільки з маленьким гачечком, Соломія вирушила автобусом до Луцька, щоб звідти разом з делегацією їхати до Києва. Спитала перед від'їздом доньку: «Що тобі привезти з столиці? Ну, з такого далекого міста?» Мовчунка Маруся тільки очицями блим-блим, і вже сльози на них навернулися. «Ви те мене назовсім покинете, мамо?» «Хто тобі таке сказав?» «Тітки Вірки Юрко. Він каже, раз у тебе тата нема, то й мами не має бути. Казав, що ви те, ну, не вернетеся, а мене от баби Соломки заберуть і в дєддом дадуть». «Ну, не гидце же окаяний той Юрко. От я йому ні пряника, ні конхвети з Києва не привезу», – погрозила Соломія. Маруся посміхнулася, та через деякий час знову набурмосилася і бочком-бочком до матері, що якраз одежину у валізку складала: «А правда, мамо, що в тим дідомі дітей на цепу тримають, як псів?» Юрко казав: «Ага, господи, ну що
то за наказання, Боже, той Верчин Юрко! Ніхто там дітей на цеп не садить, сказала Соломія і пригорнула доньку. Я тебе ні за що не покину, і через 10 днів повернуся, от побачиш, з подарками. І ще й обіцяли якусь мигдалю дадуть, черепляну, і собі вставив слово дід Антін. Ну, так уже й череп'яну, образилася Соломія. Мою золоту. Як лямпочка блиститиме, то вечорами зі зборів це з кіна видно буде йти. Маруся вдалася і мовчазною, і сльозливою. Не раз думала Соломія, як то дитяткові неїному в цім житті доведеться. Думала, що якби хто тепер руку запропонував, уже, може, й не відмовила би. Та тільки тоді, як би батьком для Марусини хто хотів стати. До тіла неїного були й досі охочі. Тільки Соломія після пригоди насилля з Басютою ще більше не мала охоти когось підпускати. Обгладила, обцілувала доньку на прощання. Мамі бабусі Соломії наказувала пильно наглядати. Соломія старша, та воно ж таке, що й на холодну воду дмухає. Добре в мене, гонучка, і не нарікай, і не кажи. То ти таке є непосидюще була, і в усі кутки заглядуще, що треба було на прив'язі тримати. Ну так уже і на прив'язі. Я просто цікавою до всього була. А Маруся хіба ні? Оно, як мої казки любить, те, що розказували мені ще мама покійні. А ти ото поїдеш, то ми вечорами разом з Маруською вишивати будемо. Правда, дитинко? Правда, бабуню, сказала Маруся. А як голкою пальчика вколю, то ви те подмухаєте, і все пройде. Їдьте, мамо. Київ приголовшив Соломію. Досі вона побувала, крім Загорян та сусідських сіл, у 3 маленьких містечках – Любомлі, Шацьку, Головному. Останнє взагалі нагадувало велике село, і в рік їхньої поїздки перестало бути районним центром. І то правда, по ґрунтовій дорозі 7 чи 8 кілометрів, а по шосейці цілих 20, а то й більше виходить. А між селами ті ж розвезлі дороги не те, що до Шацька чи до Любомля, асфальт. Перед поїздкою був інструктаж у райкомі, як поводитися в поїздці, в самому Києві, що розказувати про успіх району, а потім послали в ательє, де Соломію обміряли з усіх боків і сказали приїхати через 5 днів на примірку блузки, спідниці і спенджака. Ну, вона як побачила тієї обновки, а тоді вдягла, то ахнула. Прямо пані городська, така як у райкомі, тому в приймальній сидять. Маринарка, правда, тіснуватою виявилася. Нічого, сказала жінка з того ательє. Зараз трохи підправимо, а далі то будете розстібнутим носити, пізно вже перешивати. Примітка: маринарка, піджак. Жіночка, правда, в райкомі сказала, котра Соломію вдягнуту оглядала, що вона теж любить незастібнутою на всі гудзики ходити, а вільною так жіночніше. Ну, жінки з ланки, як проводжали, наказували і те купити, гроші тицяли. У Київ їдеш, Соломко. Соломія пригадувала теї настанови, що вже в поїздці були порушені. Делегація обласна, ланкові, бригадири завтехніки, 2 агрономів, уміла випити і закусити, припаси з дому взяті, майже зразу, як у поїзд сіли, подуставали. Ну, Соломія і собі крапельку пийнула,
не вельми любила цього діла, але щоб зовсім цуратися, то ні. Хай біг боронить, таких у їхніх селі больнеми називали. Київ, матінко рідна, кілько-то людей снують по вокзали, туди-сюди, геть чисто, як мурахи в мурашник, і куди так спішать. А на вулицях народу ще більше, особливо як на Хрещатик, главну вулицю завезли, правда, втішили, що через пару літ дорога під землею в Києві буде, вже строють, поїзди там ходитимуть, то буде, сказали, Києву розгрузка. Соломія намагалася уявити поїзд під землею і не могла. Не менший мурашник був на тій виставці, куди завезли і де мали в основному бути. А що снопів із житом і пшеницею з льоном, у нас не гірший, казали волиняни, а що худоби та такої дорідної, доглянутої, що в їхнім колгоспі і близько нема. Хіба в тих хазяїв була, що в Сибір повивозили, і машин, і тракторів, і всеньких див набачилася Соломія в голові, аж запаморочилося. На першій урочистій зустрічі метка жіночка, схожа на їхню шкільну піонервожату, вручила кожному по конверту, на мелкі розходи сказала, і за ударну працю. Соломія, як відкрила конверт, то оніміла. Гроші та й стико бумажок з Леніним перерахувала. Матінко, ціла тища! Таких грошей з родовіку в руках не тримала. Грошей в колгоспі не платили взагалі. На трудодні давали мішок другий зерна, корми для худоби. Грошей можна було дістати, продавши теж зерно в місці, це й заготівельникам, що починали з осені їздити по селах. Ще гроші привозили ті, хто їздив на заробітки в Східній області, на Дніпропетровщину, Одещину, Херсонщину або ще далі в Росію, той же Сибір. Та й там більше платили зерном, соломою, а в Росії – лісом. Зерно молотили і продавали муку. Солому згодовували худобі або продавали в ті ж бідні поліські колгоспи. А ще гроші мали за вигодовані й продані домашні кури, гуси, качки, а то й підсвинка. За ті гроші купували якусь одежину, взувачку, щось до хати, пацьори жінкам. А тут ціла тища. Та як пішла по магазинах, добре, що Степанида, ланкова з села Кололуцька, з якою в одній кімнаті поселили, вже не перший раз у Києві була, бо ж і на партійний з'їзд їздила, і депутат якийсь там, то знала, де що купити, Мона, переконалася Соломія. Не вельми на ті гроші розженешся. Марійці то обновку якусь обов'язково купить, і мамі хустку. Ну, і коліжанкам з ланки, Вірці тій же. Ну, і Василькові та Вірці привозив вже брат із заробітків на Восточній, куди їздив овець пасти і гроші, і покупки деякі. Ну, виходило, що не вельми і розженесся, коли прицінилося. Слава Богу, 200 з дому захопила, і те й гроші подружок. Цього чоловіка Соломія зауважила третього дня на зустрічі делегації кількох областей на тій же виставці. Там, крім їхньої, були ще й з Західної України та східняки. Виступали, як звісно, Соломія слухала і не слухала. В якийсь момент відчула на собі чийсь погляд, наче пропікав неї. Зрештою не витримала і озирнулася. І в ряду за спиною
навкоси однеї, побачила ті очі, чорні, жагучі. Вони справді пропікали її наскрізь. Пасмо такого ж чорного волосся, мов закинуте наперед крило, спадало до лоба. Чоловік, що був десь її віку, може молодший, не відвів погляд, тільки ледь-ледь кутиками уст всміхнувся. Сидів би у Соломії за спиною, сказала б, що маринарку, жакета, їй пропали тими очиськами, а так тихо подумала, та ну тебе, безсовісний. Як зустріч скінчилася, вийшли з павільйону на двір, дозволили їм по виставці до того, як їхатимуть на якийсь концерт, прогулятися, подивитися, на що ще не подивилися. Соломія пішла спершу зі своїми, а тоді, коли якогось павільйону, там, де квіток росло багатсько, затрималася. Оглянулася. Ні Степаниди, ні Поліни, ще однієї ланкової, з якою вчора гарно ввечері перед сном побалакали, нема. Кудись подалися, доки вона ловила гав. Ну і нехай. Пройдеться трохи та вернеться назад. І в якийсь момент відчула, що заблукала і не відає, де та дорога до виходу. Пішла на одну алею, на другу. Уже вирішила було, що спитає, де той вихід, як почула поруч себе приємний і співчутливий голос. Що, заблукали? Зиркнула в бік, і раптом ні з того, ні з сього в жар кинуло, бо поруч з нею стояв чоловік, що в залі очиськами циганськими наскрізь палив. Та не лякайтеся, повів далі, певно помітив її збентеження. Я не злодій, хоч кажуть, тут такі полюють. І навіть уже в одної нашої жіночки грошики разом з конвертом тю-тю, плаче бідна. А не треба було конвертика до кишені пальта сунути. Соломійна рука мимоволі шарпнулася до внутрішньої кишені, де й свої, і людські гроші лежали. Почервоніла, назад відсмикнула. Я думала, в столиці не крадуть, сказала. Ще й як крадуть, по-столичному, і усміхнувся. Соломія помітила з правого кутика вуст залізного зуба. Задягнутим був у пальто. Не пальто, маринарку, не маринарку, хто зна, що той таке чорного кольору із сірими полосками всередині, там, де гудзики застібаються. То давайте разом дорогу шукати, запропонував. Ви ж теж ланкова, тоже. То можу представитися. Ланковий механізований ланке з Херсонщини Григорій Нечепаренко. А ви звідки? Я з Волині, сказала Соломія. Западенка, значить. У нас кажуть, що там у лісі у вас досі пострілюють і в колодязі передовиків кидають. Щось подібне Соломія вже чула. Учора ввечері на спальній вечері в їдальні, це як там при готелі, де вона жила, невідомо чого розізлилася. А вже ж, я то теж пушку з собою привезла. Як сказав би один начальник з нашого села, опасно шутіте, мілочка. Та не лякайтеся, я жартую. Хотів просто знати, де такі пишні троянди ростуть, той спитав. А з тими словами він нагнувся до клумби, мимо якої проходили, і білу хризантему смикнув та простяг Соломії. Прошу, та не лякайтеся. Вона сама просилася, щоб я її зірвав і вам вручив. Дякую, сказала Соломія, дякую. Звучить, як приспів до пісні. У нас так кажуть. Видно було, що цей чоловік, за словом, до кишені не лізе, та й не злякливих, бо коли квіт курвав, то зважав, що поруч аж два міліціянти стояли. Так подумала Соломія, і теплінь раптом не знати чого полилася всередину.
наче осінь з весною помінялися доріжкою, якою вони отойшли. А квітів не тре так рвати, сказала. Я ж сказав, що вона просилася. Так уже й просилася. А чом би не попроситися, побачивши таку гарну жінку? Я, щоб ви знали, мову квітів розумію. От бабці покійної навчився. А вона справді знала, про що квіти кажуть. Не вірите? Ви от як мене побачили, признайтеся, подумали, що на цигана схожий. Ну, подумки. Подумала, посміхнулася Соломія. Ну от, і багато хто так думає. А насправді то мені грецька кров дає себе знати. Бабця моя грекинею була. У нас те й греки живуть. Та ні, вони кажуть, на Донбасі в нас живуть. А дід мій бабцю із справжньої Греції привіз, ще до революції. Він матросом був. І Гриць Нечепоренко, доки йшли однією та другою алеєю, а потім і на центральну вийшли, взявся розказувати, як дід його в столиці Османської імперії угледів смагляву красуню, і вона так запала йому в серце, а він їй, що коли їм мали відпливати, запросив її начеб судно глянути, та так заговорив, що вона бідолашна й не помітила, як той російський корабель відчалив та взяв курс зі славного міста Константинополя до порту прописки, бо ж вертався вже в рідні краї до Херсона. Ну, дівчина як отямилася, підняла крик і гвалт. Капітан матроса викрадача добре словами відбатькував та кулаком урило, але що вже вдіяти, як корабель на всіх парах плив найсинішим у світі Чорним морем. Капітан пообіцяв, як припливуть, полонянку відправити назад за рахунок матроса-гультяя, порушника всіх морських міжнародних конвенцій. Та як пришвартувалися в славному Херсоні, виявилося, що юна красуня-гречанка не вельми прагне назад вертатися до батьків, котрі от-от мали видати неї за багатого, але старого купця. Так і лишилося в Херсоні. А в степ мусили втікати тоді, як одного дня побачили на Херсонській вулиці свого родича і злякалася, що той сюди за нею приплив. «Така от історія моїх предків», – сказав Григорій, коли вже до виходу під центральною аркою підійшли. А бабця Леоніда справді вміла із квітами, із деревами спілкуватися. Казала, що їй свою душу акації та троянди відкривають. «Я теж колись із квітами розмовляла в дитинстві», – призналася Соломія. «І джмелями». «Джмелями? Ну, то взагалі цікаво. І що ж вони вам казали?» «Всяке. Мої братики мене сестрою джмелів називали». «Здорово!» – засміявся Григорій. «А як же звати сестру джмелів?» «Соломія». «Соломія? Вперше чую таке ім'я. Польське чи що? У вас же там багато поляків живуть?» «Уже не живуть, а ім'я українське. І маму мою так звуть». «І маму? А як же вас лагідно звуть? Чоловік, наприклад?» «У мене нема чоловіка», – сказала Соломія. «Я вдова. Вибачте». «Нічого. На війні загинув в останній день. А звуть мене вдома Соломкою. Тато, маму кличуть Соломинкою. А єден чоловік називав Солею». «Солею? Красиво. Можна я вас так буду називати?» – спитав він. «Якщо хочете». «Дуже хочу. І передасте тому чоловікові, що вас так гарно називав,
що він чудове ім'я придумав. То не він придумав. І він теперка далеко. Соломія погасила зітхання і здивовано відзначила. Уперше, коли Вадима згадала, нічого в ній не здригнулося, тим більше не заквилило, як то раніше бувало. Тільки й того, що зітхання було народилося, схоже на подмух легесенького вітерця. Ото і все. Вітерець полетів кудись і розстав вдалечині. Так почалося їхнє захоплення одне одним, їхній шлях одне до другого. Того надвечір'я Григорій сів разом з їхньою делегацією, бо збрехав, що автобус, яким мав їхати на той концерт, вже від'їхав. Сидів поруч. Увечері разом вернулися до готелю і прогулялися перед сном. За ту прогулянку Соломія багато дізналася про нього і сама розказала. Був на 3 роки старшим, встиг повоювати, має поранення, та в таке місце, що й казати соромно, не те, що показувати, посміхнувся. Дівчина його не діждалася з війни, вкрав якийсь тиловик. Та він таки женився, а відбив жінку, ти не повіриш, Солю, рідний брат, старший. Рідний брат, як то? Здивуванню Соломії не було меж. А так, кажуть, бурхливе кохання вийшло. У нього теж грецька кров. А в неї прадід, казали, гайдамакою був. І ти її не вбив? Він засміявся широко, розкотисто і в той же час гірко. Та я тільки на вигляд такий, як ти подумала, циганкуватий. Насправді, як молоко, що скоро збігає, та швидко по плоті розтікається. Та й за що вбивати, як може справді любов? Вона мені з сином не боронить зустрічатися. А брат? Він у мене з війни на костелях вернувся. Правда, видно, апарат чоловічий добре працює. І очі красивіші, ніж у мене. Того вечора в них ще нічого не було. Розійшлися по своїх готельних номерах. На другий день Соломія під блузку вдягла тонку мережевну комбінацію, яку привезла з собою, рожеву, подаровану колись Вадимом, яку цілих 7 літ не вдягала, але й викинути ніяк не могла. І в останній момент рішила до Києва взяти. Стрітилися на тій же алеї на виставці, не змовляючись, потяглися туди. Григорій взявся показувати техніку, комбайни, які незабаром мали і в їхній колгосп прийти. І коли оглядали, уперше між 2 комбайнами, новісінькими, червоними, неї поцілував. Цмокнув у щоку, як хлопчик. Соломія аж мало не присіла з несподіванки. Знову були вечірні ходіння. Григорій взяв Соломію за руку. Цього разу поцілував на прощання вже в коридорі готелю. Соломія того вечора сказала, що в неї теж є дитина, дочка. Тільки не від чоловіка, а затнулася. Мала сказати од іншого і не спромоглася. «То й що?» – сказав Григорій. «Ти ж, певне, хотіла мати дочку?» «Хотіла», – видихнула Соломія. «А звати твою доньку як?» «Марусею». «Чудненько», – відказав. «У мене теж сестра Маруся. Марусиною часом зву. І я свою так, то і я так зватиму». При цих словах у Соломії –
забухало серце. Здавалося, якщо не цілий Київ рознесе, то готель напевне. Верталося, геть усе в ній співало. Степанида, певно, помітила, бо сказала: «А ви, Соломія Антонівна, бачу, часу даремно в столиці не гаєте». «Та так, постояли побалаки, але з одним теж ланковим», сказала і сховала лице в подушку. Вночі прокидалася в гарячому поту і дорікала собі, що його слова нічого не значать, ще й не сказав, що любить, і вона не сказала. Два ж дні лише минуло. Спи, спи, Соломко, дитина ти, досі дитина, правильно, мама кажуть, дітвак, на що ж ти надієшся? Звідки взялося те, що було вже зовсім у собі пригасило? Ще через день вранці, рано-раненько, дітвак Соломія вийшла з кімнати, тоді навшпиньки, а чого боятися, пробралася до сходів і далі до виходу з готелю. Степанида вчора сказала, що до родички поїде. А яка в неї родичка в Києві? На дворі спитала, як до Хрещатика добратися. Добралася. Сіла в тролейбус. Спитала, скілько платити тре. Почула: «Скілько? Вот дерьовня!» Втягла голову в плечі. А на Хрещатику коло магазину довго простояла, доки не відчинився. Стояла і думала, яка вона дурна, але вперто стояла, бо впертюх, бо вчора ходили з Новака, як маленькі, за руки взявшись, балакали, і все. Всеньке, все. У нього слів, як насіння в пшениці, анекдотами сипли, історіями. А ще розказував про степ, який він широкий, безмежний, можна їхати годину, дві, три, навіть півдня і день, і не побачиш жодного деревця. Жодного? Соломія незмірно здивована. Як живете? Живете без дерев? І садків нема? Ну, садків в селах є. Яблука в нас великі родять. Соковиті такі. Шкода, що я не привіз. Тільки і садки літом поливати тре. І пшеницю поливаємо, і помідори. А які в нас соняшники? Ну, та нічого. Кажуть, скоро від Каховського моря канал почнуть копати, і в степу вода буде. І ще про той степ. Як весною в ньому рясно-рясно маки цвітуть. І як він, коли оре сам, можна сказати, один-однісінький на весь степ, ну, ще часом причепші коло прицепа, співає в кабіні свого трактора. І розпрягайте, хлопці, коні, і ой, чий то кінь стоїть, а в нього кінь свій, залізний. Дещо й Соломія розказувала про село їхнє, ліс, як по ягоди ходять, як колись у лісі рись серед ночі стрітила, коли од німців у тому лісі ховалася. Тільки про те, хто її непритомно після тої стрічі з риссю найшов і на руках до табору ніс, не сказала. «П'ятий день кінчається», – думає Соломія, коли підходить до готелю, де світяться майже всі вікна. Чотири застається, і роз'їдемось, як хурманки на дорозі. Хай би не годиться, слово про любов сказав. Правда, перед прощанням притис так, що ж душно стало. І губи нині таки знайшов. А вже як лежала в своєму номері на м'якому ліжкові у півтемряві, крізь яку блимало око маленької тремтливої зірки, ледь помітна та жива, подумала Соломія, що даремно вона вдягає щоденту сорочку,
комбінашку тую, як казав Вадим, і те, що Вадима згадала, кинуло ще в більший жар. Негоже, ой, негоже чекати чогось од єдного чоловіка, будучи в сорочці, подарованій другим. Може, того й ждання невідомо чого даремне. Може, чує той, від якого серце третій день завмирає, що на ній щось не те. Жінки таке добре чують, а чоловіки невідомо. І надумала Соломія, поїде і купить сорочку ні трохи не гіршу. І от вона дожидається, вже й намерзнувшись, осінь це таки, хоч і тепла, відкриття магазину, якого запам'ятала при тій екскурсії по Хрещатику. І заходить, і бігом шукати тую залю, і вже біля тих сорочок стоїть. «Жіночко, то комбінації», – чує голос. Молоденька продавчиня в синьому халатику, з якого видно загорілі коліна, дивиться так, ніби вона, Соломія, вкрасти щось хоче. Ніби ті тонкі з мережевими сорочки, і вона то щось несумісне. Вгадала, що перед нею сільська жінка. А вже ж здогадалася, чом би й ні. «Я знаю», – каже Соломія винувато, і додає нащось. «У мене є гроші. Ну тоді вибирайте. Приміряти не можна». «Я знаю», – каже Соломія. Насправді ж вона не знала. Вже картає себе, що прийшла, але таки вибирає. Таку красиву, що очі хочеться примружувати. Не рожеву, а білу. Білішу за сніг і весняний цвіт. Такий прикладає до пальта. Здається, в акурат по ній. Тільки закоротка і виріз на грудях завеликий. Хоч і м'яка, м'якенька. Яка ж ти дурна, Соломко, картає вона себе. Та сорочку таки бере. Їй показують декаса. І там загортають сорочку в папір. І ошелешують. «З вас 270 рублей 42 копійки». Соломія холодніє. «Як то? Що ж лишається на подарунки? Рідним і Марусиці? Зовсім тронулася баба. У вас немає грошей?» Та, що коло каси, питає неприховано презирливо. «Ні-ні, є, чом би ні?» І Соломія дістає з кишені того жакета маринарки гроші, відраховує. На дворі витирає рукавом спітнілого лоба. У вухах дзвенить почути навздогін. «Ти смотри, Нінка, уже колхозність на друге бельо потягнуло. Конець свята і сезона мороженого. Ну, вообще-то, в ній чувствується какая-то порода. І мордашка, словно, не з хуторської пропіскою». Раз уже вирвалась, посамовольничала, то тре і в другі гамазини те й зазирнути, вирішує Соломія. І заглянула, запитала, де тут для дітей щось продається, і Марійці платячко та сандалики вибрала, ну і мамі хустку в другому місці, а Варці кохтину, загодя розміру знала, на виставці. Соломію трохи посварив керівник делегації та й по всім. На другий день їм зранку мигдалі вручили, а по обіді дозволили бути вільними. Григорій запропонував їй з'їздити до Дніпра. Вона ж, певно, на своїм полісі річки справжньої не бачила. «Бачила», – трохи ображено відповіла Соломія. «І що то всі неї такою забитою вважають?» «Та не обіжайся. Чудо моє горохове», – сказав Гриць якось так, мов би вони були бозна скільки знайомі. Дніпро справді вразив Соломію. Не могла повірити, що є такі широкі річки. Не річка,
А справжнє море. Море у нас на Херсонщині, коло Каховки викопали, сказав Григорій. Колись побачиш, обіцяю. Серце Соломіне зновика теньк. Що ж то за сильця для неїного бідолашного серця розставляє, розкидає цей чоловік. А він розтягає усмішку аж до вуха. Скупаємось? Та ж осінь, і вода, певно, холодна. Та нам не звикати, каже, і починає роздягатися справжній вар'ят. Лишається в одних трусах, зовсім не соромлячись. Ну, йому не стидно, то й Соломія може зирнути. Зиркає в півока, а потім у цілих два. Тіло ще більш налите, хоч і невисокий, і геть волохатий, як ведмідь. «Де ж у тебе та рана?» – хоче спитати Соломія та соромиться. А він заходить у воду, хекає. Правда, каже, що брррр, таки холодненька. Ну, та нічого, скупається. І пливе широко, розсікаючи водну гладь руками. Соломія підходить до води, зачерпає рукою човником. Холоднюща. І доки Григорій пливе, переживає за нього, бо ж зведе чого доброго тіло судома, як тоді рятувати? Плавати то вміє, але в таку воду, мов скриниці, не одважиться. Чи для нього, може, й одважилася б? Хоч воно й написано «Пляж номер 5», то певно, що тут купатися можна, здогадується Соломія. Та довкола ні людиночки. Та доки так переживає, Григорій пливе до берега, обтрушується, каже, що то тільки спочатку вода холодною здається. Витирається хусткою, що дістає з кишені. Соломія вже майже відверто милується його поставою і не витримує, питає, де ота рана. «А зараз побачиш, – весело каже Григорій, – бо я ж мушу труси викрутити». І таки скидає безсоромник, правда, одвернувшись. Ну, Соломія таки зиркає на їдненьку хвилю. На лівій половині дупи ціла вирва, а однеї шрамисько. «Бойове ранення, яке тільки героям слави полагається, – регоче Григорій. То считай, що я герой. Во з ким діло маєш?» Труси викричені до кишені пальта куртки ховає, а як вдягається, каже, то ж ганьба, у Дніпрі навіть ноги не намочити. Намочиш? То вода тільки спочатку, брррр, а так тепло, от побачиш. Та ні, і тут він ще веселіше. А давай я тобі ноги у Дніпрі помию. Таке собі символічне омовдення. У батькові Славутичу, як у нас кажуть. Соломія віднікується, та він наполягає і каже, що оно й човен біля берега припнутий. Давай, давай, іди сюди, не будь такою страхопуткою. Не знати чого. Та Соломія підкоряється. Він сам і розв'язує шнурки на черевиках. І справді спочатку хлюпає водою на її ноги. Добре, що вчора помила, думає Соломія, а потім таки по-справжньому миє. Соломії страшенно ніякого. Вона пручається, я сама. І в той же час страшенно, вражаюче приємно. Дивне, незнане блаженство розливається її тілом. Щось нуртує всередині. Починає пекти, тоді стає гарячим всеньке її лоно. Розкішниця неїна, як часом сміються баби, з того назвиська. А коли Гриць бере в руки її ногу, праву, а за нею ліву, тулить до щоки, а потім починає обціловувати пальці, кожен зокрема, Соломія ледве стримується, щоб не закричати. Такої насолоди зазнає, аж губу закушує і заплющує очі,
А затим? Затим з нею відбувається те, що досі було тільки тоді, як у неї входив, брав її чоловік Петро, Павло і осружний Басюта. Вулкан вивергається назовні, і Соломія з жахом думає, як вона теперка буде кудись іти. От і завершена церемонія, мов крізь сон, чує Гриців голос. Тепер би не мішало б і чарочку хильнути. Ти як, не проти? Соломія тихо киває головою. Ні, не проти. У неї відібрало мову. Вона ледве зводиться на ноги і виходить з човна. Я рахманна, мов та курка, недоречно думає Соломія. Рахманна курка Соломія йде вздовж берега, тримаючи коханого за руку. Так, віднині коханого, піднімається з ним сходами наверх до траси. Потім знайшли і їдальню, і таке випили. Соломка грамів 100, Гриць за 200. Що дивно, зовсім не сп'янів. Був таким же веселим. Вернулися до готелю ввечері і уже перед входом сказав: «Прийдеш через годинку, посидимо. Мій сусід обіцяв, що на 9-ту до когось там піде». Соломія сказала, що з людиною, котра мила її ноги, посидіти не відмовиться. Знала, що прийде. Знала, що далі буде. В голові легенько шуміло. Було більше хмільно, хоч досі трохи соромно від того, що сталося там на річці в човні. Розкажи комусь, що їй мили ноги в Дніпрі, не повірять. Хіба Вірка? Та й Вірка скаже: «А, бре, подрухо». «Я не бре», подумала Соломія. Вона, звісно, прийшла. І лишилася на ніч. Довгу і швидку, майже безсонну ніч. І чхати було на те, що скажуть сусідки тимчасові, Степанида, депутатка, делегатка та Поліна. Хай собі думають і кажуть, що хочуть. Вона щаслива. Наступного дня вранці щасливій Соломії в їдальні Григорій сказав, що мусить звозити неї в одне місце, щось показати. «Ми їдемо зараз в колгосп», – сказала Соломія. «На зустріч якусь везуть і екскурсію. Знаю, і нас возили, і теж везуть. Давай не поїдемо, бо ми ввечері додому від'їжджаємо». «Їдуть?» А раніше нічого не казав. Соломія завагалася, що їй робити. І так у делегації скоса на неї дивляться. Та враз вона подумала, що, може, зараз обирає свою долю, хапає за хвоста щастя своє. І вона відважилася. «Я поїду з тобою. Тільки що ж мені придумати?» «Збреши, що хвора. Живіт заболів чи що, або зуб. Ні, ліпше живіт, а то ще якусь таблетку дадуть». Соломія так і зробила. Сказала керівникові їхньої делегації, що крутить у животі, а потім, опустивши очі, що в неї розстройство. «Гаразд», – сказав керівник, обласний начальник сільського господарства. «Коли таке діло, лишайтеся в місті. Тут на виставці є медпункт. Сходіть туди, а потім вертайтеся в готель». Соломія пішла було шукати той медпункт та спинилася. Подумала, що й так недобре зробила, а теперка ще й докторові доведеться брехати. Ні, не піде. Скаже, що живіт раптово перестав боліти. І не пішла. А Григорій повіз її у місто, а там завів до якоїсь крамниці.
Соломія як зайшла, то обімліла. Стико блискучих цясьок разом вона ніколи не бачила. Матінко рідна, і персні, і якісь цяцьки фігуристі, і ланцюжки, і все золоте, що він хоче, злякано подумала Соломія. Григорій підвів неї до однієї з вітрин.